Радио НВ. Новый вечер на радио НВ. Дмитро Тузов. Справді, новий вечір. Я Дмитро Тузов і представлю наших гостей в студії. Сьогодні з нами Павло Долинський, доброволець добровольчого Українського корпусу правий сектор. Пане Павло, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Георгій Тука, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Пане Георгію, вітаю. Добрий вечір. І ми будемо говорити не лише про це, але в тому числі й про доволі непросту ситуацію, суть якої. А я зараз швиденько поінформую вас, що сталося в Києві. Заарештували жінку ветерана АТО з позивним Пума Інну Грищенко звинувачують у співучасті в замаху на вбивство. Печерський суд вже обрав запобіжний захід. Її оголосили 60 діб під вартою. Помін кримінують співучасть у замаху на вбивство бізнесмена в Івано-Франківській області. Це було минулого року. Замах сам про це радіо НВ. Повідомив адвокат Наєм. Він зазначив, що випадково опинився біля суду, і побратими попросили його виступити на стороні захисту. На думку адвоката, цю справу намагаються пов'язати також увага. Ми до цього повернемося в нашій розмові з убивством журналіста Павла Шеремета. А це резонансно, погодьтеся, але підстав для цього немає. Масій Наєм також додав, що із обвинуваченням пуми дуже поспішають і припускаються грубих юридичних помилок. Антон Геращенко сказав, що голова поліції зібрав день і а, наказав, начебто, ефективно розслідувати напади на журналістів. Я так думаю, що в кінці цього року мають або прибрати Арсоновакова, або він підлітку за підвищення. То мені здається, що це таки Дембільський акорд може бути. Це може бути призначенням підозрюваних в вбивстві Павла Шеремета, а не знаходженням. І про це ще такий момент за характеру того, як вони затримували інно. Проводили обшуки давали великопотання. Помилки були зроблені настільки технічні, що я можу зробити висновок, що вони дуже поспішають. Інна Грищенко в залі суду запевнила, що не причетна до злочину. а Також попросила суддів звернути увагу на стан її здоров'я. На передовій у районі Широкиного жінка отримала свого часу поранення в ногу, і її кінцівка досі потребує постійного лікування. У розмові з радіо НВ ветерана, то доброволець Павло Долинський зазначив, що протягом останніх днів прокотилася хвиля обшуків у знайомих Бучі та Пуми. Зрештою, Павла Долинського ми маємо маємо цей актив в нашій студії, та й ми про це окремо поговоримо. А я, я трошки інформації ще додам. За рештом Пуми також був безпосередньо пов'язаний обшук, який пройшов у київській піцерії «Ветерано-піца». Підозрювана свого часу там працювала. Також обшук був у Дмитра Терещенка. Помічника засновника закладу, який заснував Леонід Остальцов, про це повідомив сам пан Остальцов і зазначив, що правоохоронці пояснили обшуки близьким знайомством і Остальцова і Терещенка з подружжям Грищенків. Диму ни в чем не обвиняют, абсолютно. Есть исключительно пидозра, что он может быть каким-то образом причастен к делу о покушении на убийство какого-то типа в ивано франковской области в Косеве по делу Влада Грищенко. Буча позывной Десан, я его знаю, я с ним знаком. У моего жена работала в ветерана порядка трех лет назад, то есть мы общаемся. Недавно я узнал информацию, там месяц назад, что Влада арестовали. Я не интересовался этим вопросом. По одной простой причине Влада слушали Уже очень давно, як говорили, да? бо ми всі общалися з Владом. Почому історія к дімі ні, понятно. Може бути, він просто більше общався з Владом. А наприкінці вересня правоохоронці затримали чоловіка інни Владислава Грищенка, кіборга із позивним Буча. За версією слідства, чоловік вступив у змову з групою осіб і мав ліквідувати кримінального авторитета шляхом підриву. Яку участь у всьому цьому, на думку слідства, брала дружина Владислава, поки невідомо. Однак сьогодні суд ухвалив рішення про арешт без права застави. Грищенко висунуло підозру у замаху на злочин, умисному вбивстві та незаконному поводженні зі зброєю боєприпасами або вибуховими речовинами. І важливо мені зазначити, що ми намагалися отримати коментар від міністерства внутрішніх справ і від національної поліції, але на сьогодні ситуація наступна: слідчі не надають згоду на розголошення. Певних обставин у зв'язку з тим, що власне слідство і відбувається, але за будь-яких обставин ми радо а, приймемо і запросимо в ефір представників силових структур, щоб почути те, що а, слідчі вважають за можливе і за потрібне оприлюднити. А отже, ми переходимо до розмови. А, Павло Долинський з нами і Георгій Тука. Пане Павле, у вас також були обшуки, наскільки мені відомо? Так, у мене були обшуки, у моїй сім'ї були обшуки. Я почув зараз думку адвоката Масіна Єма. Він сказав, що обшуки відбувалися, які відбувалися у підозрюваних, та їх проводили там з численними порушеннями і помилками. А як у вашому випадку? Як це відбувалося? Ну тут важко сказати у підозрюваних чи ні, тому що багато людей зовсім не пов'язано з, з Грищенком ніяк. Це люди, які там пов'язані з ветеранськими рухами, які там один раз були на якомусь суді у влада. Тобто, це взагалі люди, ну, якісь, які поруч були. Ось В мене також були порушення, до прикладу, жодного запитання за адвоката, або одного хоча б, хоча б дзвінка адвокату не було. До моїх батьків застосовувалася сила, лайка. Навіть був такі, такі момент, коли сестра запитала. Людина, яка була при виконанні службових обов'язків, що розмовляти зі мною російською мовою. Людина відповіла, що я на кої заки хочу на такому буду, і взагалі я з Донецька ви б там собі такого не дозволили. Тобто, було багато, багато нюансів, дуже було, було багато нюансів. А що означає застосовували силу до, до батьків? Випихували, запихували, від, ну якось намагалися притримати людей. Тобто, ми, мама зараз там синяки є. Тобто, ну. Що, що шукали і що вилучили? Нічого вилучили, ну, незаконного нічого. Вони не знайшли ні в мене, ні в моїх батьків. В мене забрали техніку, карти пам'яті, флешки, реєстратор, відеореєстратор, бо в мене приватна будівля і ну, відеоспостереження є. Забрали три одиниці офіційної зброї. Нічого не знайшли і поїхали собі. Вибачте, уточніть, будь ласка, а ви знайомі, знайомі з а, подружжям Грищенків? Так, я знайомий, вони також зі мною були в добровольчому українському корпусі з 14-го року. У першій хвилі а, влад а, був навіть у операції, коли військовій операції а, з приводу Донецького аеропорта, коли мене поранило під Спартаком. Тобто, і, ну ми і після цього ми спілкуємося. Так, ну влад е, ще залишився служити, е, а потім пройшов 95-ту бригаду, і три роки е, він був ще в зоні АТО і демобілізувався е, в 2018-му, так. Так, так. А, Пане Георгію, Георгію, Тука, ви емоційно відреагували на, на цю справу. Чому? Ну тут багато причин. По-перше, я хотів би одразу зазначити, що я хвилин десять тому розмовляв з Льонію Стальцевим. І от мене цікавило в першу чергу питання. Я знаю, на жаль, а це, це досить розповсюджена практика, коли під час проведення обшуків а ті посадові особи, які проводять ці обшуки, не, не має значення, чи то Нацполіція, чи служба безпеки, чи будь який інший правоохоронний орган, ці люди поводяться себе, ну м'яко кажучи, некоректно. Ну, навіть з викликом, якщо і Що означає фраза Я з Донецька? І, ну, мені... от, о, і, і Паша підтвердив такі мої побоювання, але Льоня Устальцев, він мені підтвердив, що у нього безпосередньо обшук проводився дуже-дуже коректно. Але те, що каже Паша, це свідчить лише про те, що всюди є, вибачте, не ну, без уроди, як кажуть. Є люди, які просто не на своєму місці, таких людей треба позбавлятися. Іншого шляху рятувати країну немає. А чому я так емоційно реагую? Бо у мене особисте ставлення до ДУК ПС. По-перше, я познайомився з правосеками ще під час початкових дій на Майдані. По друге, я їм допомагав в той час, коли вони їздили в Харків. Після того в мене склались досить близькі стосунки з багатьма і, і бійцями правого сектору і керівництвом правого сектору. Ну і врешті-решт, коли мій син безпосередньо сам воював на передовій, то з лівого флангу в них стояв батальйон територіальної оборони, не буду називати номер, а з правого боку стояли хлопці з правого сектору. Я коли малому телефонував, Пашка, мені весь час сказав, папа, на правий фланг ми взагалі навіть уваги не звертаємо, бо ми знаємо там кремінь, а от за лівим флангом ми спостерігаємо. Тому у мене просто ну, от, такі особливі стосунки з правасеками, з моїми улюбленими і рідними. Знаєте, це, це болюче питання. І повірте, мені не просто його формулювати, правда. А, але чи припускаєте ви, що серед тих, хто свого часу був героєм війни, так можуть бути злочинці, які потім пішли... які потім пішли на злочин? Так? Абсолютно припускаю. На жаль, це не поодинокі випадки. І це стосується далеко не тільки добровольців. Знов таки, я категорично проти узагальнень. І я проти того, аби на окремих негативних випадках робили висновки щодо всієї організації. Вибачте, не так давно затримали сама Служба безпеки України затримала свого ж співробітника, звинувачуючи його в шпигунстві на користь Російської Федерації. То що зараз давайте всі волати, ганьба СБУ, треба розігнати СБУ. А скільки затримують працівників Нацполіції, чи прокуратури, чи чиновників державних, ну так не можна себе вести. Звісно річ, всі живі люди, коли велика кількість людей. По-перше, всюди виникають люди, які туди потрапляють випадково. А головне, і це проблема загальнодержавного рівня: реабілітація, реабілітація наших хлопців, які навіть якщо людина, ну, дякуючи Богу, повернулася без фізичних ушкоджень, але психологічні і емоційні моральні травми люди в будь-якому випадку отримують такі, що наслідки можуть проявляти себе через 7-10 років. І, на жаль, з моєї точки зору, я цим питанням неодноразово безпосередньо цікавився під час відвідин Ізраїлю, там досвід напрацьований величезний. І, на жаль, я можу констатувати, що наша держава в цьому напрямку пасе заднє. Я у вас запитаю трошки пізніше, чому так сталося, тим більше, що у вас є досвід роботи та, у владних структурах. А я е, одразу у пана Павла хочу запитати, чи фіксували ви е, там факти? Недостойної поведінки, наприклад, під час обшуку, а, чи там фільмували ви, чи можна все це використати в якості доказів. Ну, в мене також проходило більш-менш коректно з розумінням. В батьків, на жаль, ніхто це не фіксував, бо батьки-літні люди і якось так знаєте, це дуже емоційно. В мене таке перший раз, і я ніколи ну, не, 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 ну, не був в таких ситуаціях. До речі, що стосовно підприємства підцеветерано, вона працює, це не позначилося. Чому запитую? Тому що це ну, по перше, це важливо, тому що це українське підприємство, на ньому працюють українські громадяни. Так, а навіть якщо і не українські громадяни, навіть якщо це іноземці, немає значення загалом. А що це те, що називається малим середнім бізнесом, що це в пріоритеті розвитку економічного, Це все зрозуміло, але окрім того, підцеветерано. А саме там працюють дуже багато людей, які пройшли війну. Так. І коли говорити про соціальний аспект, люди повернулися, та? вони повинні мати робочі так. місця. Наскільки це важливо? Це важливо в квадраті, правда? А... Або в Кубі, я б навіть сказав. або навіть. Або в Кубі. Та? А що зараз із підприємством? А, ну вони працюють, вони працюють, але, ж, звичайно, це була дуже неприємна ситуація, бо в закладі були, були люди. Ну, це позначається на, на роботі самого підприємства і на, на стані співробітників. Ну, це дуже неприємне стоять. Найкомедніше Льоня сказав, що серед тих людей, які робили обшуки, були, декілька з них були постійними відвідувачами його закладу. А, ну може вони в розвідку приходили? Та ні, ну, ну просто ну, всі живі люди. Серед правоохоронців теж є чимало людей, які приймали участь в бойових діях, захищаючи нас з вами. І про це теж не варто забувати. Пане Павле, що ви можете сказати стосовно. Інни Грищенка, та, та і її чоловіка. Я думаю, що знаєте, от навіть коли відбувається судовий процес, та там цей моральний фактор також беруть до уваги. Ну. Недаремно ми з вами знаємо, що раніше взагалі була практика, коли там характеристики писали і все таке інше. От ми з вами зараз в складній ситуації. З одного боку людина воювала, з іншого боку, дуже тяжкі звинувачення, правда? Хотілося б почути вашу думку. Зрозуміло, що не як слідчого, це, це до питання правоохоронців. А як до людини, яка була на війні з, з цими людьми? Ну, це люди з активною жит життєвою позицією, патріотичні люди і насправді. Мене дуже вчора здивувало, коли я був на суді захист Інни навів дуже вагомі аргументи з приводу того, чому вона повинна бути вдома, а не саме, ну не, не, не всі В неї неповнолітня дитина, в неї є третя група інвалідності. Вона ніколи не притягувалася. І чомусь так вирішив суд. Це насправді ну, нонсенс. Ну і поранення є, так? І третя група інвалідності. Три, я ж кажу Третя так. група, але пов'язана саме з іншим. І насправді поранення. тяжке, тому що її повинно було проходити реабілітацію саме десь в цей час. І зараз без реабілітації, але суд не, не зауважив на це і залишив так, як є під, під стражу. Але бачите, ми знову з вами зауважуємо це слово реабілітація для ветеранів, для людей, які пройшли війну. 18.20. шановні. Я нагадую, що в студії з нами Павло Долинський, доброволець добро, добровольчого українського корпусу Правий сектор та Георгій Тука, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Я Дмитро Тузов. Слухаємо новини і будемо продовжувати нашу розмову. Новий вечір на радіо НВ. Ми в ефірі. Я Дмитро Тузов. Наші гості сьогодні Павло Долинський, доброволець добровольчого українського корпусу Правий сектор та Георгій Тука, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Пане Георгію, до вас питання чи вважаєте ви, якщо людина воювала та і очевидно має заслуги перед країною? Але водночас, якщо вона скоїла злочин, та, це має бути. Я не кажу індульгенцію, звичайно, але якимось пом'якшувальним фактором. І навіть я зараз не кажу про конкретний випадок із подружжям Грищенків, тому що слідство триває, а є презумпція невинуватості, безсумнівно. Але ми з з вами знаємо інший приклад, пов'язаний з вбивством Катерини Гандзюк, там, де, на жаль. На жаль, так? але діяли в якості виконавців, учасники АТО. Що ви думаєте з цього? Це теж непросте питання. Так? Ви знаєте, так, ну, за, за, просто за збігом обставин я мав зустріч з Катією приблизно за тиждень до трагедії. По-друге, знов таки, ну, збіг обставин під час її лікування в лікарні її охороняли хлопці мого сина. Я мав розмову з, з керівництвом правого сектора, і, на жаль, дійсно, серед тих хлопців, які вчинили цей злочин, були колишні бійці правого сектору. Це правда. Але чому я не можу зрозуміти, чому інформація, про яку я зараз скажу, вона не, не, не досить поширюється в ЗМІ і в суспільстві. А справа в тому, що. Коли вербували цих хлопців на вчинення такого злочину, а ті люди, які займалися цією ганебною справою, вони подавали і саму Катерину і її діяльність як сепаратистську. І коли хлопці йшли на цей злочин, вони були щиро переконані в тому, що вони вчиняють такі дії. Я їх жодним чином не виправдовую такі дії. Але вони були щиро переконані в тому, що вони вчиняють такі дії по відношенню до людини, яка розповсюджує сепаратистські настрої. На жаль, це абсолютно правда. А, мене, ну, м'яко кажучи, здивував той вирок з обрання запобіжного заходу, який був вчора по відношенню до Пуми. А, в той час, коли ну, дві інші знакові для мене персони, і. А, Рубан і Ви зараз Савченко. Савчин, Надія Савченко да, пані Савченко на волі розгулюють. прізвищ вже багато. Да, можна да, називати да. тих, хто на волі розгулюють. Да, і Розгулюють і більш того, ну ведуть абсолютно необмежений нічим спосіб життя. З каналу на канал переїздять, а тут до жінки раптом. Такий досить жорсткий засіб запобіжний. У мене питання до обох а, наших гостей. А чим ви пояснюєте а, такий а, доволі жорсткий вердикт а, суду, та, який залишив а, Інну Грищенко в СІЗО. А це може переплітатися з гучною резонансною справою, про яку сказав зокрема адвокат Масінаєм. Наєм. Він зазначив, що а, цю справу. Намагаються пов'язати з убивством журналіста Павла Шеремета. Далі складаємо з вами пазл разом. А кілька днів тому, ну можливо, кілька тижнів, генеральний прокурор Руслан Рябошапка також сказав таку фразу, що незабаром ви почуєте новини у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета. І це дуже важливо нам зараз зрозуміти, так, що відбувається, чи можливий тут зв'язок, тому що обидві справи надзвичайно резонансні в країні. І більше того, ми ж з вами чули обіцянки представників, ну, тепер вже минулої влади, які казали, що це справа честі розслідувати цю справу. Отже, ваша відповідь. Ну, я не маю інформації щодо безпосередніх деталей розслідування. Тому мені важко надавати якусь об'єктивну інформацію щодо того, яким чином можуть бути пов'язані ці дві події. Я маю на увазі вбивство Павла Шеремета і е, спробу е, вбивства цього кримінального авторитета на Закарпатті – якому підозрюють влада і іну. Наскільки я чув, це почерком, та? Це, це там вибуховий пристрій. Ну, не, не, не знаю. Ну, чуток багато, але ну, це справа через слідчих, абсолютно. Я лише тільки зараз згадую, що а, на тих відео з камер спостереження, які були розповсюджені під час слідчих дій щодо вбивства Павла Шеремета, там дійсно були а, силуети чоловіка і жінки. Але наскільки я пригадую, ну. Зовні фігура тієї жінки, яка здійснювала злочин проти Павла Шеремета і постать Інни, вони в моїй уяві збігаються. Ну, практично ну, не, не можу я поєднати ці дві постаті жіночі. Тобто не збігаються? Ні. Ну, з моє, знов таки, з моєї точки зору, я не слідчую, тому стверджувати я цього не можу. І ну, мені важко якимось чином зараз поєднати ці дві кримінальні справи. А пане Павло, ваша думка. У мене взагалі таке враження, що е, влада намагається зараз знайти просто цапи і з цього приводу. Тому що ми можемо бачити, прослідковувати, як е, кожен раз, коли що відбувається, в них акцентуються, що то був учасник АТО, а то була людина, яка повернулася з небових дій, якось дуже акцентуються. Е, також кинути а дуже... Це такий дискримінаційний момент, ви вважаєте? Ну, я вважаю Абсолютно. так. Я вважаю Формується так. Формується в суспільстві негативне сприйняття взагалі ветерана. Як того, що це небезпека для суспільства. Плюс кинуті дуже великі ресурси, ну, це певно з приводу того, що е, вже в маси пішло, що скоро буде там результат і тому подібне. Але я хочу вам зазначити, що якщо е, вони хочуть прив'язати до цього справи влада Грішенка, то тут вони дуже прорахувалися, бо під час е, вбивства Шеремета е, влад був у зоні бойових дій. І на це є справка. І, і ви є свідком цього, ні? На це є. Довідка. Офіційно, бо мав 95-ї бригади, він вже тоді служив в 95-й бригаді. Це регулярний підрозділ Збройних сил України, так зрозуміло, так. А як ви вважаєте, ми е, розуміємо, що має відбуватися слідство, і винні мають бути названі з іншого боку? Той же масій Наєм теж сказав: от пане Павло він приблизно як ви сказав, що можуть бути призначені винні та. А яким чином ми маємо реагувати, реагувати як громадянське суспільство, щоб були знайдені справжні вбивці і не були призначені якісь випадкові люди? Знову, вибачте, але я знову повертаюся, даруйте, будь ласка, до справи Катерини Гандзюк. Але і там є прецедент, коли взяли людину так. і е, сказали, що це головний підозрюваний. Потім все це розвалилося. На жаль, таких випадків багато. Це просто випадок з Катериною. Він публічний, і він ну, присутній в інформаційному просторі. А Скільки таких випадків поза суспільної уваги? Це відверто, ну, мабуть, їх варто рахувати десятками тисяч таких випадків, коли помилково затримують ту чи іншу людину. Потім виявляється, що вона абсолютно невинна. Ну на жаль, це взагалі це властивості будь-якої правоохоронної системи. Помилки відбуваються будь-де. Але от я абсолютно на 100% погоджую з Пашою, що е, іде певне, я не можу сказати свідомо чи ні, але іде певне формування несприйняття українським суспільством взагалі постаті ветерана. Коли е, в інформаційному просторі будь-які негативні дії, які вчиняють ветеран, е, поєднуються з словом сполученням ветеран або демобілізований, хочемо ми, не хочемо цього, але. Це на підсвідомості акцентується увага. Це що називається мовою ворожнечі і, і дискримінацією так, до речі, і між іншим це стосується не лише ветеранів. От тільки. от коли повідомляють до прикладу, що а, злочини створили там представники такого то етносу. Так. То це вже це вже дискримінація. Абсолютно. В 15-му році ми я особисто підняв цей пласт проблем і почав відверто на публіці боротися з тими, Я вважаю, я поборовця. А таке саме явище відбувалося по відношенню до переселенців, коли будь-який злочин, який вчин... навіть просто бійка п'яна, але обов'язково зазначало, що переселенець там з Луганщини десь скоїв в якусь п'яну бійку або вкрав велосипед, і обов'язково при цьому зазначало слово переселенець звідти. Друзі, чому це дискримінація? Тому що ну тоді поруч треба давати статистику, а скільки злочинів вчиняють не переселенці Ха, ну, не переселенці, це ж вже не цікаво так. А хто може... Або скільки злочини вчиняють не ветерани. Хто може розкручувати а, ось ем, таку кампанію, як ви говорите, з дискредитації ветеранів? Кому це цікаво? Мені важко. Це, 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 якщо залучити фахівців, то це можна дослідити. Є певні алгоритми, якими можна дослідити, яким чином ця інформація розповсюджується. До речі, е, сьогодні. Ресурс миротвореця пролюднув дуже цікаву аналітично підкреслюю, не оціночну, а аналітичну інформацію про те, яким чином подається інформація в телевізійні службі новин на каналі 1+,1. З графіками, з чітким визначенням термінів. І це все наочно відбувається. Це відбувається просто вплив на нас з вами щодня. І не тільки з екранів цього каналу. Це взагалі властивості будь-яких засобів медіа. І цим треба фахово займатися. На жаль, я можу констатувати, що ні попередня влада, ні нинішня влада абсолютно жодної уваги цій проблемі не приділяла. Я ви знаєте, я, мені важко було в це повірити, але я з цим зіштовхнувся, коли мій знайомий, який дві ротації провів на фронті, а я йому допомагав влаштуватися на роботу. І от настав момент, коли він сказав: Слухай, ти в моєму резюме не вказуй, що я атошник, і зніми фотку з камуфляжі. Не потрібно. Це каже на це на це можуть дивитися неоднозначно. Не Павле, а ви відчуваєте наїзди? Вибачте за це слово на добровольців? Ну я ж кажу, що в засобах масової інформації це чутно дуже часто. Не я не можу когось звинувачувати в тому, що там або влада, або провладна партія. Я лише можу привести приклад, як це відбувається в Америці, в Ізраїлі, як там підтримують людей, котрі воювали, і наша влада того не проводить. Немає тої підтримки. Немає ну, якось е, висвітлювання образової. Ми бачимо картину протилежно. Діаметральним інш, інш, іншим боком. А чому як ви вважаєте? Тут уже пряме питання до Георгія, Георгія Туки, який був заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. А паралельно що ж було створено і міністерство в, в питаннях ветеранів. ветеранів, ветеранів, так. ветеранів та. та і е, оцей брак реабілітації ми відчуваємо скрізь. Я від багатьох людей це чую. А це ж не так складно організувати е, психологічну допомогу, допомогу. А для влаштування на роботу я не скажу, що взагалі нічого не робиться. До прикладу, в Києві працює ефективно ветеран хаб, який надає можливості людям, які воювали, там певні можливості для того, щоб знаєте, як дають дають в руки вудку, а не бутерброд. Що, що дуже важливо. Але але що ми не зробили, не зробили досі? О, Ми не зробили відсотків 95 з того, що варто було б зробити. Це проблема глобальна в масштабах всієї держави. Починаючи з того, от ви звернули увагу ветеран хаб, таких одиниць по Україні, ну, може, 5 в великих містах. А, мабуть, відсотків 90 ветеранів це мешканці сільської місцевості. Яку увагу відчувають ці люди, повертаючись додому? Ніц. Жодної. Проблеми з пра працевлаштуванням. На жаль, я мушу констатувати, що ну, я навіть з досвіду власного сина і його друзів знаю, наскільки е, болюча ця проблема для хлопців. Е, починаються проблеми в родинах, в стосунках, і це теж величезна проблема. І тут, е, так, дійсно, у нас створена мережа психологічної допомоги. Але перш ніж людина туди звернеться, Якимось чином треба її спонукати до такого звернення, щоб вона не сама, тобто, яким чином спонукати, щоб вона сама звернулась по допомогу, а переступити через, власне, его людині, яка повернулась з війни, Ну це дуже непросто. Тому і там і там питань величезна кількість, це комплексне питання. На жаль, у нас точніше, на щастя, світовий досвід є. І Сполучені Штати, і Італія, і Ізраїль в дуже багатьох країнах Хорватія. Я скажу відверто, мені було настільки соромно, коли я був один, під час один з візитів в Хорватії, і ми спілкувалися з, якраз з приймаючою стороною, і під'їхали до пам'ятника Шевченку, і якраз мова йшла про те, як держава Хорватія опікується своїми ветеранами. І от розмовляючи з е, керівництвом держави Хорватської, ми підійшли до пам'ятника. І в цей самий момент підійшла делегація там чоловіків, мабуть, під 30 наших е, ветеранів, які приїхали в Хорватію на реабілітацію і здоровлення, і вони підійшли відвідати пам'ятник Шевченку. І ми з ними там прямо зустрілись. І я тільки встиг попросити своїх хорватських колег, ви тільки цим хлопцям, не кажіть, що ви робите для власних ветеранів. А навпаки, треба розповідати. Мені здається, та й поширювати такий досвід. Ге Георгій Тука, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. і Павло Долинський, доброволець добровольчого українського корпусу, правий сектор. Сьогодні наші гості послухаємо новини, продовжимо потім нашу розмову. Новий вечір на радіо НВ. Новий вечір. Я Дмитро Тузов В студії разом зі мною Павло Долинський. Доброволець добровольчого українського корпусу правий сектор і Георгій Тука, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Про те, що відбувається зараз на сході, важливо нам з вами поговорити. Начальник генерального штабу Руслан Хомчак. Зазначає, що після верифікації, себто перевірки у четвер режиму дотримання тиші, себто сьогодні, на ділянці розведення Богданівка Петрівське. Українська сторона готова о 12.00 8 листопада, себто завтра, приступити <кій> до виконання вимог із розведення. Ну, тобто, почати е, розведення, яке має відбуватися дзеркально. І, на жаль, ми з вами. Е, Уважно слухаємо новини завжди, та І в новинах ми почули, що знову втрати на фронті, і 15 обстрілів, але не в районі Петрівського, я так розумію. Ну, десь на інших ділянках фронту. та Я би хотів почути ваші думки про те, що а про те, що відбувається на сході країни. Георгій Тука, якщо брати безпосередньо процес розведення в станиці в Золотому в Петрівському. То це виключно інформація оперативного рівня, це навіть не тактичне завдання. А я пропоную все-таки піднятися на стратегічний рівень, і є стратегічне, головне запитання, на яке відповіді ні я особисто, ні наскільки скільки мені відомо, жоден громадянин України ще й досі не отримав. Заради чого президент, діючий президент Володимир Зеленський, так рветься до зустрічі в нормандському форматі. Яка мета цієї зустрічі? Заради чого Україна виконує всі забаганки Кремля, які множаться з кожною виконаною? Адже про такий сценарій попереджали Володимира Зеленського ще під час першої невдалої, нагадаю, спроби підписати формулу Штанмаеру в мінську Ленідон Кучмою. Тоді в перший раз Лонід Данилович категорично відмовився це робити. А через два тижні погодився і підписав. Що таке відбулося за ці два тижні, що примусило пана кучму змінити власну позицію? Чому Зеленський так наполягає на виконанні будь-яких забаганок Росії, аби провести цю зустріч? Адже зараз додається забаганка, яка стосується імплементації так званого особливого статусу Донбасу в українське законодавство. Це Чергова, але не нова вже теза. Але ж закон є, і він діючий до, до 1 січня. наступного року. Категорично заперечую. А, а взагалі вживання Словосполучення особливий статус це російський наратив, який а, запроваджений в український політиком. Виключно з приходом Володимира Зеленського і його команди. А ви думаєте, що і закон так буде називати, тому що до сьогодні він називався про особливості управління місцевим місцевого самоврядування Сам... в окремих районах. Так ну повірте, так. я цим питанням фахово займаюся. Я досліджую не тільки як змінюються наративи в нашому українському інформпросторі, але й те, як вони відзеркалюються на окупованих територіях і в самій Російській Федерації. То як тільки Зеленський почав використовувати оце слово сполучення, особливий статус, Медведчук змінив особливий статус на автономію. А паралельно з цим, в, на окупованих територіях Донеччини та Луганщини на цих шматочках, а, почали дуже, в, так, ну скажімо, вперто використовувати тезу про те, що а, особливий статус Донбасу. Не окремих районів, і я на це звертаю увагу, що протилежна сторона, наші супротивники, вони вже використовують слово сполучення, особливий статус Донбасу, включаючи всю Донецьку і Луганську область. Я вважаю це абсолютно неприпустимим, або це від низького професійного рівня наших політиків нової генерації. Або може це свідомо робиться, мені важко сказати. Це суттєве зауваження а, стосовно поширення на всю територію Донецької З, зверніть увагу, областей. Зверніть увагу. Візит Зеленського в золоте за 15 хвилин. Він він примудрився 5 разів. Я 20 разів передивлявся це коротке відео. Він п'ять разів примудрився сказати: блокада Донбасу немає і не існує у нас ніякої блокади Донбасу. Є тимчасові обмеження перетину вантажів. Які вимушено було прийняти Радбес як реакцію на націоналізацію 43 українських підприємств, сидить президент, блокада Донбасу, блокада Донбасу, я себе от, не можу уявити. Я слухаю президента України чи президента Росії, я був на Донбасі от, буквально кілька днів тому. Я вам хочу сказати, що в контрольованих урядом місцях немає жодної блокади. Немає. А стосовно стосовно того, для чого розведення. Як одну з версій, я чув, що ні, ну зрозуміло, нормандський формат зустріч з путіним. Це все зрозуміло так. Але водночас, ну зокрема, Сергій Корсунський, який очолює дипломатичну академію України при МЗС України, він говорив про те, що це робиться для того, щоб убезпечити українських військовослужбовців. А від вбивств ворожими снайперами чому як це відбувається? Коли розводяться сили на кілометр в один бік і на кілометр в інший, снайпери стають безсилими, тому що крупнокаліберні снайперські гвинтівки ми з вами знаємо добувають ну на два кілометри. Ну, два це забагато. Но... Кілометр вісімсот метрів б'ють та і спеціальною оптикою, і оця смуга дозволяє убезпечити українських військовослужбовців, щоб їх не вбивали снайпери. Тут я хочу почути думку Павла Долинського, який воював на сході, ну це дуже слабкий аргумент з переводу снайперів насправді, тому що, окрім снайперського знаряддя, там ще є і. Артилерія, там ще є міни, які прилетають. І якщо в 2014-2015 році ми могли робити якісь операції, там, розвідувальні, то зараз хлопці сидять по бліндажах і ждуть, поки воно прилетить. Хоча це заборонені і калібри. І це, Насправді морально знищує людину. Морально знищує людину, коли ти сидиш і чекаєш, коли до тебе прилетить смерть. І е, насправді. Це слово розведення, я не знаю, до чого воно, це відведення наших військ, бо це наша територія, це Україна. І люди, які вчать історію, вони повторюють помилки минулого. Бо прецеденти історичні є, коли, ми, коли люди слухали посібників в Росії і потім залишалось без територій, які належали їхній країні. Суворо, так сказано. А... Але правда, цей досвід Грузії, наш власний досвід 2016 року. Дос, досвід Грузії, досвід Придністров'я, а. так а, до речі, цікавий нюанс. Вибачте, я перебиваю. А, пан Єрмак, на якому зараз фактично сконцентрована вся комунікація з Російською Федерацією, а, якого Роман Безсмертний звинуватив в співпраці з російськими спецслужбами, і жодного спростування, жодної реакції від ні від самого Єрмака, ні від офісу президента, начебто, води в рот набрали. Але ця людина... ну, від, від Єрмака я чув те, що це було давно, ще, ще війни не було, і, ну, да. і, і все це відбувалося. Ця людина звернулася, щоб допомогти зареєструвати фірму в Україні. І контрвізаві з боку Російської Федерації в перемовинах Єрмака є людина, яка. Фактично була генеральним конструктором Придністровської Молдавської республіки своєї, пан Дмитро Козак, віце-прем'єр Росії. І зараз оцей контакт Єрмак Козак, і вибачте, знов-таки, я фахово вивчав досвід виникнення, в тому числі, і ПМР, то я бачу просто впровадження того самого сценарію. Я думаю, що дуже важливо зараз поговорити про позицію добровольців. То ну, я розумію, що добровольців теж бувають різними, та да? зрозуміло. І я не буду приховувати, що свого часу ну мені важко зараз згадати рік, там це був 15-й чи, чи 16-й, Мені доводилося бачити те, що я для себе визначаю як українські партизанські загони. От власними очима в сірій зоні я бачив цих людей, які спілкуючись з ними. Я не знаю їхніх прізвищ, та але спілкуючись з ними, вони говорили, що ми з цієї зони підемо, коли піде звідси останній окупант, який топче в українську землю. Вони так патріотично заряджені, безумовно. І я навіть питав: А чи знає Генеральний штаб про ваше розташування? Що ви ось тут, та на що люди просто посміхалися? Та вони казали, нас це не цікавить. Ну, можливо, знає, можливо, не знає. Але справді упередити розвиток партизанського руху під час війни практично неможливо. А, але водночас в цьому є також і небезпека та? Некерованих там, воєнізованих загонів, про які Генеральний штаб чи то знає, чи не знає, але от точно не може ними керувати. Зараз ця проблема наскільки серйозною є, коли відбувається відведення військ і а, можуть виникнути чинники, які. А саме, ну, ось ці люди, ці добровольці і своєю позицією, вони можуть вплинути на ситуацію. Ну, позиція добровольців, я думаю, ви можете прослідкувати з 14-го року, оскільки до сьогоднішнього моменту є батальйони, які не війшли в склад Збройних сил України і знаходяться там без допомоги держави, а лише тим, чим допомагають люди. Я пам'ятаю, в 2014 році ми здобували першу зброю. Тому ж не тайловому, коли е, ми заходили на позиції першими, з 95-ї бригади, заходили на позиції, і там були гвинтівки трьохлінійки, які забиралися е, тому, що, можна, час, можна сказати, сепарами, е, з музеїв і залишалися там, на позиціях. Тобто такі навіть речі. Я пам'ятаю, як все здобувалося, і я можу провести паралелі, як то є, ще, як то є зараз. Тобто, і позиції ви можете ну, побачити наочно, що люди, не маючи е, е, забезпечення. Боронять свою батьківщину, не дивлячись не на льготи, не на землі. Ну я просто заради ідеї. пане Георгію, а має бути така домовленість та з добровольцями? Все ж таки, навіть якщо вони не приймають таку позицію, але а, враховуючи, що а, ну, має бути а, чітке командування збройними силами, та, і не повинні якісь окремі загони а, плутати карти Генерального штабу України до прикладу чи Міністерства оборони. Ну, по-перше, хотів би зазначити, що добровольці вони є найбільш мотивованими. Бо люди йдуть воювати виключно за ідею. Можна її поділяти цю ідею, можна її не поділяти, але мотивація дій цих людей це виключно ідея. Коли накази керівництва Збройних сил не збігаються з світоглядною ідеєю цих людей. Тоді виникають конфлікти. Такі конфлікти, на моїй пам'яті, останні був у 2015 році. Після цього мені невідомо, чесно кажу, невідомо про існування подібних конфліктів. Бо частково в керівництві Збройних сил змінилося ставлення до добровольців. Частково у самих добровольців змінилось ставлення до Збройних сил. Я можу засвідчити, що, наприклад, в 2014 і навіть в 2015 роках у великої кількості добровольців було категоричне несприйняття спецслужб, наприклад, там, Служби безпеки. Ну, а, був високий рівень недовіри. Так, та, Ті ж самі нацполіції, контррозвідки, але з часом змінювались обидві сторони, і приходить з часом довіра. Я знаю багато випадків вдалої співпраці того самого правого сектору разом зі Службою безпеки, того самого правого сектору разом з Нацполіцією. Я вже не кажу про співпрацю правого сектору зі Збройними силами. Тому треба обов'язково. Ну це просто якщо керівництво Збройних сил буде зневажати таке явище, як добровольці. Це може призвести в першу чергу до негативних наслідків саме керівництва збройних сил. Але ж бачите, добровольці залишаються поза правовим полем, та тому, що так. якщо вони не є учасниками регулярних формувань збройних сил України або Міністерство внутрішніх справ, вони залишаються поза законом. І як так. зараз цивілізовано вирішувати цю проблему, пане Павло? Як ви собі, як учасник правого сектора, як ви це бачите? Тільки в руслі, але я. Не бачу ще політичної волі на то е, ну якби вони і кажуть, що ми, ми прийняли, ми б зробили б, але вже шостий рік йде війна. Чому за шість років не, не, не можна було це зробити? Е, з 15-го року я е, маю судові справи з приводу того, що я до, до домагався е, статусу. До речі, ви отримали статус учасника е, бойових дій? Ну, як вам сказати, по Києву так. Але це обмежено. А як це? Локальний статус учасника локальний бойових статус? дій, так. А по Україні, тобто неповноцінні учасники бойових дій, як то кажуть, по Україні ні, нема ще а, так. Я виграв а, одне, друге, третє засідання, і признали, і те, що я був, і АТЦ СБУ, і ну, все, і поранення ж в мене. є. Всі справки є, але в нас немає механізму. Ну шановні в механізми треба вибудовувати це як нейронні мережі, які мають працювати і в нашому головному мозку. Але для цього має бути політична воля, бо ага. без політичної волі нічого не буде. Я очейно згадав, як ми ще в 15-му році разом разом з Дмитром Яришем намагалися впровадити червоно-чорний прапор як бойовий прапор Збройних сил України, і я бачив той переляк в очах а, керівництва нашої країни, який відбувався під час згадки про добровольців. Ну, бачите, на жаль, у нас часу вже немає, але я сподіваюся, що ми з вами поговорили про дуже важливі речі і, можливо, можливо, наблизили там варіанти позитивного хотіло для, для би України вирішення. це вирішити. Да, Дякую, дякую, шановні. З нами сьогодні в ефірі були Георгій Тука, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, та Павло Долинський, доброволець добровольчого українського корпусу правий сектор. Я Дмитро Тузов вдячний вам за вашу увагу. Далі в ефірі Радіо НВ новини.